Фінальний розпродаж. Авіакомпанія Air Berlin пускає з молотка решту свого майна. Інтернет-аукціон розпочався у полудні, триватиме до ранку 1 лютого. Серед лотів – фірмові ковдри, посуд з бізнес-класу, моделі літаків, навіть бортові крісла та рятувальні жилети. А це один з символів перевізника – фірмові шоколадні цукерки у формі серця. Air Berlin оголосила про банкрутство у серпні, а в жовтні здійснила фінальний рейс. Компанію заснували американці наприкінці 70-х, а у 90-х це був другий за обсягом авіаперевізник Німеччини після Люфтганзи. Коли ми оприлюднили перший прес-реліз про аукціон, то отримали понад 37 тисяч заявок за один день. Це неймовірно. Зазвичай в індустріальній галузі такого не трапляється.